Кафедра української мови виступила з ініціативою провести проєкт такий соціальний. Спілкуйся рідною, говори правильно. Впереддень Міжнародного дня рідної мови, який відзначається в усьому світі. Це не тільки українці його відзначають. А чому саме такий проєкт? Спілкуйся рідною, говори правильно. Тому що в умовах глобалізації і масовізації, яка висить і тисне на свідомість молодої людини, і не тільки молодої людини, всіх, питання грамотності, культури, мови постає актуальною, як ніколи. Тому сьогодні студенти Інституту філології та журналістики Житомирського державного університету імені Івана Франка, от сьогодні і впродовж тижня, дорогі житомиряни, будуть пропонувати вам, що українці говорять правильно, говорять так, а не інак. Прислухайтеся, будь ласка. Спілкуйтеся рідною, говоріть правильно. Я Козачинська Анастасія, навчаюся в ЖДУ імені Івана Франка на філологічному факультеті. Кажуть, зустрічаються помилки, а треба говорити, трапляються помилки. В українців зустрічаються закохані, а трапляються помилки у їхньому листуванні. Досколюк Марія, 26 група, 2 курс. Часто говоримо словосполучення «вірна відповідь», а треба «правильна відповідь». В українців вірним або невірним може бути тільки друг або подружжя. Відповідь правильною.